Добрий вечір, замовляйте. Добрий вечір. Я буду еспресо. На десерт вечір пиріжочок з куштуїтом? Пиріжочок? Добре. На краночку замовлення вірне? Дали сос гірший. Так, да, замовлення вірне. Добрий вечір. Добрий. 166, будь ласка. Я щось не так під'їхав. Що буває? Буває? Буває. Добре. 34, будь ласка, ваша решта. Дякую. Гарного дня вам. Дякую. Ух, дуже боюсь. Добрий день. Добрий день. Як ви? Супер. А ви? Нормально. Добрий день. Тримайте ваше замовлення. Я щось там на бордюр трішечки заїхав. Да? Ну я нічого не поламав. Це наше? Зараз кава, звичайно. А, добре, дякую. Будь ласка. Дякую. Раді вас були бачити. І я вас. Приїжджайте до нас щасливо. Щасливо. Дякую. І хто тепер за рулю?